Він кричав, показував і м'яч на льоту зупиняв. Воротар Хмельницького Поділля Сергій Шевченко на полі емоцій не стримував. Опісля розповів, робив це для спільної справи, аби підбадьорити гравців. Ще з дитинства я привик так кричати. Їх потрібно завжди тримати в тонусі, щоб вони ні на секунду не розслаблялися і були завжди в грі. Хто виграє в матчі, не можна було спрогнозувати. Перший тайм відбувся під диктовку гірника. У другому фортуна перейшла до Поділля. Я рахую, по перший тайм була перевага на нашій стороні, мали кілька моментів, але не забили. Другий тайм трошки підсіли, і перевага була на стороні Поділля Хмельницького. І десь не достояли, пропустили один гол і зразу наступний. Моментами було легко, але все ж таки гол пропустили. Важко було спочатку якось включитись в гру, і по собі бачив, і хлопці теж. Перший тайм погано якось ми грали, але в другому таймі нас налаштували, ми включилися, здобули перемогу. У гірнику запевнили, в знаки далася дорога в кілька сотень кілометрів. А от що завадило Поділлю відіграти наповну, кажуть, розбиратимуться. Попри три зароблені бали, тут матчем залишилися незадоволені. Матчем ми незадоволені будемо розбиратися, чому так, десь, може, хлопці не налаштувалися. Ну, першим таймом ми зовсім не задоволені, тому що так грати не можна, граючи в нашій команді. А будемо розбиратись більш детально. Ну, головне, що три очки ми здобули, а там зараз будемо робити висновки, розбиратимемо. Наступний матч Поділля в Ю-19 запланований на 26 квітня з Мункачем Закарпатської області. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.